Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма «Кольорові сни». І ми, її ведучі, Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми подивимось малюнки, які ви нам надіслали, виконуючи наші домашні завдання. А покаже їх наша Білочка у своєму музеї. У Богдана Поповича із міста Хуст нашої Закарпатської області їжачок наївся грибочків, які заготував восени та ліг спати. Шестирічна Іванка Августінова намалювала фрукти, якими ласують взимку її іграшки, і які вона складала з паперу разом з нами. Проживає дівчинка у місті Дунаївці Хмельницької області. Божена Конопліцька із селища Зарічне Рівненської області любить складати із паперу квіти. Землячка Боженки, п'ятирічна Сашка Федюшко, намалювала мій портрет, коли я ображена на Людмилу Іванівну. А тут Сашка намалювала себе. Цю аплікацію Сашка виготовила разом з мамою Альоною та бабусею Ольгою Євгеніївною до книжки закарпатської письменниці Юлії Драгун «Небом сонечко гуляє». Сонечко у нас з косичками! Малята, це був останній малюнок. Переможцем у нас стає ось цей малюнок. Його автор Богдан Попович із міста Хуст нашої Закарпатської області. Молодець хлопчик намалював фарбами, бачите, малюнок. Правда, Шоленко? Справді, молодець! Твої батьки, Богданчику, нехай зателефонують нам за номером 36229 в Ужгороді. Ми хочемо запросити тебе на нашу передачу, тож чекаємо дзвінка. Малята, коли ви малюєте свої малюнки, обов'язково на звороті в малюнку вказуйте свої контактні телефони, щоб ми могли до вас додзвонитися і запросити на нашу передачу. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому році! На добраніч, малята!